Звертаючись в нашу клініку з приводу онкологічних проблем, ви можете бути впевнені, що ви отримуєте медичну допомогу на сучасному рівні, яка базується на міжнародних рекомендаціях, які засвідчили свої переваги і показали гарні результати. Наша клініка створена для надання медичної допомоги пацієнтам, які мешкають в Україні, а також за кордоном. В клініці виконується широкий спектр хірургічних втручань з приводу різноманітної онкологічної допомоги. Найбільш поширеніші з них – це пухлини молочної залози, пухлини шкіри, пухлини голови та шиї, пухлини шлунку, товстого кишковика, м'яких тканин. Онкохірургічні втручання, які виконуються в клініці New Life, базуються також на сучасних технологіях, які дозволяють зменшити післяопераційний період відновлення та швидше повернутися до активного життя. Кожне втручання, яке супроводжується порушенням форми та розмірів органу, завжди закінчується пластичним відновленням. В клініці New Life використовується терапевтичне лікування, яке також базується на сучасних вимогах до хіміотерапевтичного таргетного лікування злоякісних новоутворень. Також широко використовується гормонна терапія за необхідності. Як приклад, можна навести онкохірургічні втручання з приводу пухлин молочної залози. Під час виконання хірургічної операції виконується інтраопераційне гістологічне дослідження з метою встановлення адекватності оперативного лікування, що дозволяє у багатьох випадках виконати ефективну операцію зі збереженням органу молочної залози, зі збереженням її форми та розмірів. Якщо це необхідно, при видаленні тканини молочної залози використовується методика пластичного відновлення органу з широким використанням імплантів. В післяопераційному періоді також застосовується методика активного дренування післяопераційних ран, що значно прискорює одужання та загоєння післяопераційних ран. В клініці ми широко використовуємо терапевтичний метод лікування злоякісних пухлин. Це хіміотерапія, таргетна терапія, гормонна терапія, які також дають значні переваги, ніж традиційне лікування. При зверненні в нашу клініку ви можете бути впевнені, що ви отримуєте кваліфіковану медичну допомогу, засновану на сучасних міжнародних протоколах та уважне та дбайливе ставлення.